І тепер у мене виникає питання, тобто чи я даремно платила за це опалення і хто ж поверне мені ці гроші? Для вирішення даного питання потрібно звернутися із заявою в житлову експлуатаційну контору або ОСББ. От чомусь якийсь такий є міф людей, що от прилад обліку, значить, людина має платити вже значно менше. Ні, скільки взяв будинок тепла, скільки показано на лічильнику обліку теплової енергії, стільки, значить, пішло цієї теплової енергії на обігрів цього будинку, і люди сплачують за затвердженими тарифами. Ви вже отримали платіжку за тепло? І як вам сума? Зависока? А чи знаєте ви, що декому з нас за тепло доводиться переплачувати, навіть маючи лічильник? Не знаєте чому? Тоді дивіться «Шахрайські схеми» – проєкт, в якому ми розповідаємо про те, що може статися з кожним. Отже, виросли ціни і тарифи стали просто непідйомними. Тому в цьому році я вирішила оформити субсидію. До цього в мене досвіду з цим не було. Отож, для того, щоб оформити субсидії, необхідно було знати площу, опалювальну площу для моєї квартири. Це мені порадили дізнатися з квитанції, з теплокомуненерго. І як вияснилося, площа, опалювальна площа приміщення така ж сама, як і загальна. Тобто, чи входить в опалювальну площу, туалет, ванна, кімната, тобто, чи це все повинно опалюватися. І тепер у мене виникає питання, тобто, чи я даремно платила за це опалення, і хто ж поверне мені ці гроші? А й справді, чому трапляються випадки, коли нам доводиться сплачувати за обігрів зайвих квадратних метрів? І загалом, за що ми повинні платити? Розпочався опалювальний сезон. До того ж підросли тарифи. І скажіть, будь ласка, от що входить в так звану опалювальну площу? Потрібно відрізняти загальну площу квартири чи будинку від опалювальної площі даного приміщення. Під час опалювального сезону ми повинні сплачувати саме за опалювальну площу даного приміщення. Відповідно до правил постачання централізованого опалення, холодної та гарячої води, їх відведення, затвердження Кабінету міністрів України від 21 липня 2005 року за номером 630 до площі опалювальної не входить площа балконів, терас, лоджії. Якщо людина все ж таки сплачує за балкон чи лоджію, куди її звертатись, щоб відмінусували ось ці квадратні метри? Для вирішення даного питання потрібно звернутися із заявою в житлову експлуатаційну контору або ОСББ. Саме ці організації подають інформацію щодо опалювальної площі ваших приміщень до теплопостачальних компаній. Хочу підкреслити, що вам повинні не лише відмінусувати площу балкона або тераси, а й зробити відповідний перерахунок щодо попередньо сплачуваних таких послуг. Але чому так стається, що нам доводиться оплачувати неопалювальні балкони? Йдемо, розберемось. Людина, коли купує квартиру, вона звертається в ЖЕК з техпаспортом, і ЖЕК розносить цю інформацію в своїй базі. Далі вона попадає в єдину мережу, ця інформація, і кожне комунальне підприємство з єдиної мережі закачує собі інформацію. Ну, напевно, десь якісь проходять помилки, і якщо є такі випадки, людина звертається в теплопостачальну організацію чи в інші, де якісь є неуточнені дані, і ми робимо перерахунки. Ну, як правило, в межах позовної давнини, в межах 3 років ми зробимо перерахунок. Підприємство щомісячно на під'їзди вивішує списки всіх квартир для оплати за теплову енергію. І там завжди є інформація, номер квартири, площа і скільки платити за відповідний місяць. От люди повинні просто внимательно почитати це, і якщо десь є якась невідповідність, звернутися на підприємство, і нема питань, ми тут же зробимо коригування площі, якщо десь от є помилка. Опалювальна площа – це вся площа квартири, включає коридор, санвузли, навіть якщо там немає приладів обліку. Це все опалювальна площа. Згідно правил надання послуг з теплопостачання, затверджених постановою Кабінету міністрів номер 630, саме опалювальна площа – це вся площа квартири за винятком площі балконів і лоджії. Світлана Григорівна, а наскільки виявилося раціональним встановлення загальнобудинкових лічильників? От чомусь якийсь такий є міф людей, що от прилад обліку, значить, людина має платити вже значно менше.
Ні, скільки взяв будинок тепла, скільки показано на лічильнику обліку теплової енергії, стільки, значить, пішло цієї теплової енергії на обігрів цього будинку, і люди сплачують за затвердженими тарифами. Ще є така хибна думка, що кожний будинок сплачує за якимось різним тарифом. Ні, тариф є єдиним. Вартість одної гігакалорії становить 1221 гривню 97 копійок. Він є єдиний для всіх споживачів. А плата залежить від того, скільки гігакалорій спожив цей будинок і скільки було обліковано на тепловому лічильнику. І дійсно, в жовтні місяці у нас плата була від 9 гривень за квадратний метр по лічильнику, ну до 24 максимально було. А якщо взяти тариф, затверджений в будинках, яких немає лічильників, то вартість квадратного метра затверджена 27 гривень 93 копійки. Тобто, значно вище. Скажіть, будь ласка, а чи можна взимку платити за тепло менше? Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 744, яка вийшла в серпні цього року, споживачі, які не мають права на субсидію, не мають субсидій, вони можуть звернутися в теплопостачальну організацію, написати заяву, що вони бажають сплачувати за послуги, надані підприємствам, на протязі року. Не в опальний сезон, а на протязі року. Для цього треба зайти в приймальню, там є зразки заяв, заповняється заява і більше нічого не треба. І ми будемо нараховувати їм 50% в зимовий місяць і 50% в відповідний місяць літній. Так, наприклад, в жовтні місяці 50%, в травні 50%, в листопаді, в червні. І так от кожний зимовий місяць відповідає літньому і платіж розбивається 50 на 50. Але як ще реально заощадити гроші за тепло законним шляхом? Тепловий лічильник – це засіб обліку тепла, який рахує фактично спожиту теплову енергію. Якщо мешканці будинку, в основному старші будинку, яких вибрали на там загальнобудинкових зборах, прикривають засувки перед тепловим лічильником, обмежують витрату теплоносія на будинок. Що відбувається? Частина будинку обігрівається, частина будинку перестає гріти. Виникають конфлікти між споживачами, між мешканцями. Тому, якщо мешканці будинку бажають, щоб зменшити витрату теплоносія, це потрібно звертатися до нас, Теплокомуненерго. Фахівці вийдуть, оцінять ситуацію і згідно розрахунків або обмежать витрату, або дадуть більше, як то кажуть, витрату теплоносія на будинок. Світлана Григорівна, скажіть, будь ласка, якщо у під'їзді встановлені батареї, хто має оплачувати за це опалення? Тарифи формуються, на відміну від тарифів на отримання будинків прибудинкових територій, де робляться тарифи на кожний будинок окремо, так? Тариф на теплову енергію розраховується в загальному по всьому місту, по всім будинкам, підключеним до централізованого опалення, виходячи з об'єма цього будинку. І згідно усереднених норм тепла на квадратний метр. Оця норма, вона включає в себе в тому числі і опалення місць загального користування. Тобто тариф на теплову енергію включає в себе і опалення місць загального користування. І тому, скільки показав лічильник тепла, включаючи місця загального користування, вся ця теплова енергія розподіляється пропорційно квадратним метрам кожної квартири в цьому будинку. І є такі мешканці, які думають, що якщо немає батареї в під'їзді, то їм повинні зробити перерахунок плати. Ні, тариф є єдиний, і він не підлягає перерахунку. Якщо немає засобів обігріву в під'їздах, мешканці повинні звернутися до балансоутримувача будинку, ЖЕК, ОСББ, для відновлення подачі теплоносія в під'їзд. А наостанок хочу сказати лише одне. Пам'ятайте, шахраї поруч. Тема наступних програм. Мені доводиться платити за кредит, який я не брав. Їхав жити за кордон, а залишився без копійки.